Ми маємо в своєму розпорядженні артилерійські установки, маємо великокаліберні кулемети. Ситуація, в якій ми зараз знаходимося, це дуже нам допомагає справлятися, наскільки це можливо, з тою технікою і озброєнням, яке в нас є, з тими викликами, які нам роблять наші сусіди. Це дрони, ракети. Я не піду звідси, поки ми не доб'ємося свого. Нам є чим, ми знаємо як і знаємо в кого. НАТО – єдина гарантія безпеки України у майбутньому. Про це на Мюнхенській безпековій конференції заявила прем'єр-міністерка Естонії Кая Калас. Вона переконана, саме завдяки надійному щиту НАТО естонці не зазнають жахіття війни, а тому закликає до пришвидшення вступу України до Північно-Атлантичного альянсу та збільшення військової допомоги Києву. Естонія вже запропонувала країнам ЄС спільно закуповувати боєприпаси для України. Головний дипломат Європи Жозеп Борель підтримав цю ідею. Він каже, цитую, президент Зеленський та українці отримали багато оплесків, але недостатньо боєприпасів. Менше овацій і більше снарядів. Кінець цитати.